Сам водій, залишивши пошкоджений автомобіль на місці пригоди, з місця пригоди втік. Проведеними заходами особу водія було встановлено. Ним виявився 27-річний мешканець Теребулянського району Тернопільської області, раніше судимий, безробітний. Особу водія затримано в порядку статті 208 КПК України та слідчі з клопотанням, з погодженням з прокурором звернулися в суд про обрання останньому запобіжного заходу тримання під вартою.